Мої вітання усім, хто стежить за парламентським ефіром. Це проєкт «Політика UA». В наступні 20 хвилин обговорюємо головні події політичного життя країни та світу. Ці події проаналізуємо з гостем нашої студії. Це політичний експерт Максим Степаненко. Пане Максиме, радий вас вітати. Доброго ранку. Давайте почнемо з подій міжнародного характеру, адже вперше за 20 років Україну відвідав прем'єр-міністр Ізраїлю. Хотілося б почути взагалі вашу оцінку значення цього візиту. Чи є шанси, що, можливо, з Ізраїлем ми вийдемо на новий рівень взаємовідносин? Ну і по тим заявам, які вже були озвучені очільниками України та Ізраїлю, що можна сказати? Я погоджуюся з прем'єр-міністром Ізраїлю, те, що це, в принципі, історична подія, тому що, якщо людина, ну, мається на увазі, на посаді прем'єр-міністра Ізраїлю не перебувала з візитом 20 років і зараз цьому це зробила. Цьому є якесь пояснення? Чому так довго на найвищому рівні? Я не знаю. Ну, в принципі, міжнародні стосунки з Ізраїлем ще почали пришвидшуватися за часів Порошенка, да? Тобто були розмови про те, що потрібно укласти зону вільної торгівлі і так далі, і так далі. Тобто пришвидшувати економічні відносини. І зараз я думаю, що це факт того, що вони дійшли свого логічного завершення, да, коли були підписані двосторонні угоди між Кабміном та міністерствами. В принципі, до речі, ці угоди ще нічого не означають, тому що вони, в принципі, як називаються, про взаєморозуміння, тобто профільні відомства налагоджують між собою зв'язок. Тобто це такі рамкові, так, ще не наповнені. Так би мовити, познайомитись, да, умовно кажучи. От. Але те, що Володимир Зеленський оголосив намір розширювати зону вільної торгівлі, яка ще не запрацювала, до речі, за рахунок сфери послуг, то це каже, що він печеться, да, українськими інтересами в цій ситуації, тому що, ну, як ми знаємо, українська сфера послуг не дуже потребує працівників з Ізраїлю, але натомість українські працівники, я думаю, з радістю поїдуть працювати в Ізраїль. Да, хоча, в принципі, ситуація дещо сумна через те, що ми вимушено мігруємо, да, перебуваємо в трудовій міграції, але, в принципі, актуальна адженда суспільного життя змушує людей виїжджати, і якщо не Польща, то може бути варіант з Ізраїлем. Ну, а загалом ви бачите великий потенціал у цих взаєминах? Чим корисні можуть бути Україна і Ізраїль в перспективі? В принципі, географічне розташування Ізраїлю, да, дещо ускладнює якісь реальні торгові обміни між двома країнами. Да? Якщо ми кажемо про сферу послуг, то це, в принципі, дещо легше. Якщо ми кажемо про те, щоб постачати, наприклад, туди нашу аграрну продукцію, то логістика має бути продумана і більш багато часу, так, да, приділено саме цій сфері, ніж, наприклад, постачати агропродукцію в Європу, да, чи навіть найближчі країни. Тому, я думаю, ми кажемо про те, що це важливо для нас з точки зору політичних контактів, да, адже Ізраїль – це та держава, на яку слід рівнятися. Тобто вона, ну, перебуває, мабуть, не те, що в схожих, але в дотичних умовах для України. І якщо ми будемо брати приклад з Ізраїлю, то, в принципі, можемо щось для себе отримати. Я звернув увагу на те, що прем'єр-міністр Ізраїлю запросив Володимира Зеленського до столиці Єрусалиму, але якщо ми проаналізуємо міжнародний дискурс, то визнання Єрусалиму як столиці Ізраїлю ще не є вирішеною. Да? Тобто Україна, як і країни Європейського Союзу, зайняла більш нейтральну позицію. Вона наголосила, що це там внутрішня справа і так далі, і так далі. Тобто нам, в принципі, недоречно втягуватися в якісь міжнародні тяганини з приводу столиці Ізраїлю. Да? З одного боку, це дає можливість Україні більш тісно співпрацювати, визнати історичну спадщину Ізраїлю, да, і приїхати з міжнародним візитом президента, наприклад, в Єрусалим. З іншого боку, це дещо ускладнить наші стосунки з іншими країнами, да, які не визнають Єрусалим як столицю Ізраїлю. Пане Максиме, а сам Ізраїль, ми знаємо, що в нього дуже унікальні взаємини як зі Сполученими Штатами Америки, так і в тому числі з Російською Федерацією. Наскільки тут ця країна може виступати для нас як цікавий партнер, а можливо навіть і посередник? Я не думаю, що Ізраїль можливо розглядати як потенційно посередника, наприклад, у питаннях мирного врегулювання, да, тому що Ізраїль як
країна, яка забезпечує сама себе суверенітетом, вона, в принципі, займається власними справами. Якщо подивитися, то Ізраїль не дуже активний на глобальній міжнародній арені, да? Тобто він більш зацікавлений у якихось локальних своїх справах з точки зору налагодження стосунків з арабськими країнами, да? Як ми знаємо, не все так просто і так далі. Тобто у них є свої справи, свої зуботи, і вони їм, власне кажучи, приділяють більше уваги. І, власне кажучи, Ізраїль, ну, напевно, не має ще настільки потужного міжнародного авторитету, як, наприклад, Сполучені Штати Америки, щоб можна було впливати, наприклад, на Володимира Путіна. А тісні взаємини зі Сполученими Штатами? Зокрема, і на, в контексті можливого візиту українського президента до США. Тут контакти і діалог з Ізраїлем може бути корисним? Ну, я не знаю. В принципі, я не гадаю, що, в принципі, він може мати якісь прямі корисні наслідки для України. Я від своїх деяких колег чув таку теорію змови про те, що в Штатах є потужне там єврейське лобі, яке можна використовувати. Не знаю, наскільки можна довіряти цим чуткам. Якщо аналізувати їх, то, ну, в принципі, можна говорити про якісь корисні наслідки з візиту прем'єра Ізраїля, але, ну, як на мене, це, в принципі, не є предметом політичного аналізу, тому що ми там не маємо фактів і так далі. Ну, а загалом, якщо оцінити перші кроки Володимира Зеленського у зовнішній політиці, як би ви оцінили? Візит до Туреччини ми спостерігали, зараз візит ізраїльського прем'єра, можливо, буде візит у зворотньому боку. Чи бачимо ми початок нового вектору зовнішньої політики України? Активного вектору, я маю на увазі. Не лише про західноєвропейського. Я не можу сказати, що вектор новий, да? Він, в принципі, більш-менш зрозумілий, тобто перший візит Зеленського ще до формального обрання на посаду президента був здійснений у Францію, тобто це традиційні наші європейські союзники, ну як союзники, партнери, з якими ми ведемо активну співпрацю як, ну, на всіх рівнях політичного життя, тому я не думаю, що наш вектор змінився. В принципі, можна казати, що він дещо певна диверсифікація, так? Так, так. Але, в принципі, все те ж саме. Ми спираємось на тих самих партнерів і перемовини з ними ведемо так само. Щодо візиту Ізраїлю, як я казав, тобто це, в принципі, як на мене, логічне завершення тієї роботи, яка ще була започаткована Клінкіним і так далі. Хочемо також з вами обговорити і проаналізувати внутрішню політичну кухню. Триває активна підготовка до парламентської роботи, а вже нам повідомляють представники майбутньої більшості, що вже є певне бачення по новому кабінету міністрів. Як оцінюєте цей підготовчий процес? Ну, в принципі, він доволі логічний для всіх політичних циклів, да, перед першим засіданням іде активне обговорення можливих претендентів як на посаду прем'єр-міністра, так і на міністерські крісла. Вчора бачив заяву про те Давида Арахамі про те, що десь приблизно на 70% складений шорт-лист щодо можливих претендентів на посаду міністерств. Він ще зазначив, що є 2-3 людини і на кожну з посад, і, як на мене, це, в принципі, дуже добрий сигнал, тому що немає заздалегідь домовленості про те, що комусь посада міністра фінансів чи там, да, там міністра надзвичайних ситуацій, там МВС віддається тій-та людині, а є якась, ну, хотілося б сподіватися, реальна конкуренція за ці посади. Я думаю, актуально було б провести, можливо, в деяких міністерствах рейтингове голосування, да, щоб подивитися, наскільки є реальна підтримка серед інших народних обранців тієї чи іншої посади на певні міністерства, і вже потім голосувати за найбільш рейтингового кандидата. Арахамія також зазначив про те, що можливо ситуація з тим, що, як він казав, гарні там обидва претенденти, да, то може бути застосована така практика, що найбільш рейтинговий займає міністерську посаду, а другий, да, його заступника і так далі, і так далі. Як ми знаємо, раніше широко
розповсюдженою практикою було призначення міністра від однієї політичної сили, а його заступника від іншої. Да? Тобто так ділилось міністерство, і так політичні сили були певні, що в міністерстві певному не відбувається якогось вщемлення їх інтересів. Да? Але враховуючи нинішній розклад так, політичних сил, скоріш за все, ми такої практики не побачимо. Ну, хотілося б вірити, тому що, в принципі, ми в Міжнародному центрі перспективного дослідження аналізували і виявили близько 8 груп впливу у фракції «Слуга народу». Вони різні за своїм обсягом і так далі, і так далі. Але потрібно буде бачити перші дні роботи для того, щоб зрозуміти, наскільки вони будуть протистояти, входити в конфлікти чи навпаки співпрацювати один з одним. Але цей вплив, він буде прихованим, тому що, ну, раніше, принаймні, по партійній приналежності ми могли зрозуміти, хто за ким, що стоїть, от наскільки зараз все це буде відбуватися кулуарно. Ну, я думаю, в принципі, особливо принципи не поміняються, якщо ми пригадаємо ще чинне скликання восьме, да, і там фракцію блока Петра Порошенка, то вона також складалася з декількох груп, да, п'яти. Народний фронт складався, якщо я правильно пам'ятаю, з чотирьох груп. Тобто це певні сильні лідери, навколо яких об'єднується та чи інша частина депутатів, які на них і орієнтуються. В «Слузі народу» немає багатої кількості таких природні сильних лідерів, да, які були авторитетом для тих чи інших депутатів, тому що їх багато, вони тільки що познайомились. В принципі, можемо казати, що це партійні лідери, да, як Разумков, як Стефанчук, як Арахамія і так далі. Але чи будуть вони орієнтуватися саме на них, а не на можливі зв'язки з тими чи іншими представниками бізнесу і так далі, і так далі, ну, ми вже подивимося. А наявність взагалі таких груп, наявність таких впливів ускладнюватиме роботу найбільшої цієї фракції майбутньої більшості? Чи це буде така ж практика стандартна, яку ми бачили у попередніх парламентах? Я думаю, вона певною мірою дасться в знаки, але не думаю, що це буде принципово відрізнятися від того, що ми маємо. Згідно з нашого аналізу, ну, дуже велика група – це представники регіонального, середнього та дрібного бізнесу. Звичайно, кожен із них представник чи власного бізнесу, чи там компанії, в якій він працював, але не можна казати про те, що у них є певні інтереси, да, там якісь спільні. Дуже б хотілося, щоб представники вихідці з бізнесу працювали над поліпшенням бізнес-клімату і так далі, і так далі. Тобто це може бути їх спільний інтерес. Якщо конкретна людина захоче лобіювати власний бізнес, будучи однією у залі, да, то, в принципі, в неї нічого не вийде, тому що нужна там чи законодавча підтримка і так далі, і так далі. А в регіонального бізнесу, як на мене, немає стільки грошей, щоб забезпечити собі підтримку більшості у парламентській залі. Пане Максиме, повертаючись до формування уряду, скажіть, головні такі напрямки по кожному міністерству політики державної, ми дізнаємося вже після цих призначень, їх представлятиме безпосередньо кожен міністр? Ну, я думаю, так, тому що зараз про що казати, якщо немає навіть затвердженого претендента на посаду прем'єра, да, прем'єр має бути, має презентувати власне бачення того, як буде розвиватися країна, і, власне кажучи, підбирати собі в команду людей, які мають чи спільні, чи як мінімум професійні погляди на то, як буде розвиватись певна галузь чи економіки, чи суспільного життя, в залежності від того, за що він відповідає. Тому потрібно дочекатися призначення прем'єр-міністра, да, і вже, думаю, до того часу основні кандидати визначаться, вони матимуть змогу напрацювати певні більш конкретні положення, ніж з тими, якими вони зараз виходять, да, і там видають якісь дотичні коментарі з приводу політики, яку проводила попередня влада, чи там власних бачень напрацювань. Тому, думаю, треба дочекатися призначення прем'єра і будемо вже... А взагалі, за вашими очікуваннями, чи можлива дуже різка зміна, чи кардинальна зміна політики по тому чи іншому напрямку? Ну, зокрема, ми чули критику освітньої реформи, критику медичної реформи, по енергетиці багато запитань, але там є рамки також. Наскільки за них можна буде вийти? Ви знаєте, проблема України ще полягає, як держави полягає в тому, що зі зміною влади кожного разу
ми змінюємо ті реформи, ті напрацювання, які були вже там розпочаті чи досягнуті. Ми в міжнародному центрі проводили захід, на якому зібрали представників експертного і середовища громадянського суспільства та склали з ними топ-10 ідей, які потрібно запроваджувати. І окремі представники казали про те, що реформи можуть бути погані чи хороші, але їх потрібно доводити до кінця, тому що вони, в принципі, не можуть бути оціненими, да, повноцінно, якщо вони не доведені до кінця. Я дуже сподіваюся, що це розуміють і у команді Володимира Зеленського, тобто те, що вони будуть вносити певні дотичні зміни, це, мабуть, очевидно, але не розгортати назад концепцію було б, як на мене, дуже правильно. Ну, ми знаємо, що та ж Уляна Супрун, приміром, виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я, мала зустрічі з президентом, обговорювали медичну реформу. Деякі експерти не виключають, що, наприклад, Уляна Супрун може залишитися на своїй посаді. Оксана Маркарова, про яку ви згадували, також може очолити Міністерство фінансів. Арсена Авакова можна згадати. Наскільки от реально, що в новому уряді ми побачимо прізвища попередніх представників? Я думаю, щодо Авакова, навряд чи ми його побачимо, да? Тобто людина, яка в принципі є незалежним політиком, яка довела свою незалежність на двох турах, на двох виборах, може бути поміхою для там нової команди президента. Якщо б він їх залишив, то в принципі це б свідчило про те, що є якийсь баланс інтересів, да? От як Арсен Аваков балансував сили у правоохоронних органах президента Порошенка, так могло бути і з командою Зеленського. Але ж ця людина має амбіції, куди вони подінуться? Да, звичайно, вона має амбіції, але наскільки я чув, то багато представників Народного фронту розраховують на те, що дане скликання парламенту не пропрацює довго, і вони вже зайдуть на наступний цикл, на там позачергових виборах. Не знаю, наскільки доцільно розраховувати на це, ну, це їх власний вибір. Але те, що Арсен Борисович навряд чи залишиться на своєму місці, я думаю, таке можливо бути. Найбільш вірогідною є, я не знаю, залишення на своєму місці Оксани Маркарової, да, тому що вона має міжнародний авторитет серед наших міжнародних донорів, да, що дуже важливо. І як мінімум вона вже має бачення і напрацювання того, як виходити, розраховуватися, да, на пікових етапах виплат за зовнішнім боргом. Ну і власне ці тенденції, які ми спостерігаємо зараз у фінансовій сфері, хотілося б зберегти їх. Ну, щодо долару, то це, в принципі, ще результат того, що ми підкоплюємо валюту для того, щоб віддати, тому може бути там змінений курс долара, але тим не менш, в принципі, ситуація гарна, і це на Маркарову, як на мене, заслуговує на те, щоб залишитись на своєму місці. З приводу Уляни Супрун, то це гарний жест в бік Штатів, але над її іміджем активно працювали політики чинного восьмого скликання, щоб перетворити її на жаха. Тут складно, да, з іміджевих втрат, да. І сам Зеленський, як ми знаємо, так само під час виборчої кампанії дещо з обережністю, да, будемо так казати, відносився до неї, тому, як на мене, йому буде складно пояснити там своїм виборцям, які в переважній більшості негативно ставляться до неї, тобто якась прогресивна частина суспільства ще розуміє суть реформи, і інші ж бачать там скорочення лікарень і так далі, і так далі, і саме за цими факторами аналізують. Тому Зеленському, як на мене, потрібно знаходити найбільш конструктивне рішення, щоб і зі Сполученими Штатами підтримати гарні стосунки, і з іншого боку перед власним суспільством проявити те, що от людина, яка увібрала в себе велику кількість негативу, там залишила свою посаду. На жаль, ми маємо завершувати. Наостанок хочу запитати вас про те, що дуже скоро ми будемо бачити вже безпосередню роботу як нового парламенту, так і нового уряду. І тут цікаво, чи зміститься оцей центр появи і формування новини, порядку денного, в якийсь бік, чи то до уряду, чи то парламенту, взагалі, де буде місце народження цих подій в країні? Ну, оскільки ми маємо, так би мовити, більш-менш харизматичного президента, да, і публічну особу, то я думаю... Тобто першість за ним залишиться, так? Я думаю, так, багато
багато уваги буде приділятися саме Володимиру Зеленському, але все залежить від того, як трикутник Кабмін, парламент, Офіс Президента буде працювати, хто буде демонструвати лідерство. Дякую вам за те, що були гостем нашої студії. Максим Степаненко, політичний експерт, був гостем парламентського ефіру. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.